Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Актуальна» і я Артем Филипенко. Вчора відбулося 100 років з дня того, що колись в радянській історіографії називалося «Великою жовтневою соціалістичною революцією». Я думаю, що якби цей ювілей відзначався б, можливо, в інших умовах, навіть кілька років тому, подібна дата стала би підставою для різного роду круглих столів, наукових конференцій, і відповідним чином історики могли би обговорити між собою і ключові питання, і з'ясувати для себе вплив цієї події на подальший перебіг подій. Безумовно, саме жовтнева революція була подією, як би це кому подобалось чи не подобалось, але тією, що визначила обличчя ХХ століття. Можемо сперечатися стосовно того, чи був це вдалий експеримент, чи ні. Ми знаємо, що і досі в Україні тривають суперечки навколо цього. Але для нас набагато важливіше зробити для себе певні висновки, зробити для себе певні уроки з подій сторічної давнини, щоб не повторювати усіх тих помилок, які були. Отже, сьогодні ми поговоримо і про сам ювілей, і про його вплив на сьогодення, і про те, що сьогодні відбувається в Україні. Поговоримо ми про це з Володимиром Саркісяном, журналістом, до недавнього моменту головного редактора газети «Одеські вісті». Я думаю, що почати можливо з такого питання. От певна частина нашого життя, да, і вашого, і мого, вона припала на радянські часи, коли був певний культ радянської революції, коли радянська революція, жовтнева революція, соціалістична революція, фактично вся історія ділилася між собою на період, навіть світова, до і після. Я навіть пам'ятаю, що підручники в школі новітньої історії, вони були, от 1917 рік, це була межа, за якою починалася зовсім інша епоха. Потім розпався Радянський Союз, багато в чому нам стали відомі нові, багато нової інформації стосовно тої ж самої жовтневої революції, стосовно громадянської війни. Ми почали по-іншому пересмислювати своє ставлення до цього. Ну, у когось було і до того було, там, скажімо, критичне ставлення. От, власне, відношення до жовтневої революції. До і після. Так, особисте. Ну, тут важко сказати. Змінюється світ, змінюємося ми, десь дорослішаємо, десь отримуємо якусь інформацію, але є така, якщо згадувати радянські часи, то є така у них особливість. Радянські часи були, от основна така характерна риса радянських часів, це було фарисейство. Отака фарисейська була спільнота, коли на демонстрації йшли, зборах. Так, йшли там з цими гаслами, і ці комсомольські значки, пам'ятаєте, якісь там проголошували якісь там промови, а потім тихенько там, або навіть не тихенько, бо там, скажімо, вже наприкінці 70-х, початку 80-х років, от, на які припало якраз... Ну, епоха застою, як у нас класично. Ні, ну, застой був до того, що почався, а на які припало, скажімо так, моя юність. Вже і доволі відкрито. І анекдоти, і там хтось там на рибалку поїхав Авророю. Ну, да, хтось цього бревно ніс. Пам'ятаєте. То ніякого такого, як я розумію, ніякого такого, скажімо, ніякої сакральності ця дата для от мого покоління і подальших вона не має.
Покоління, що прийшли вже, ну, здорослішали вже при незалежній Україні, для них це косплей. Отака. Така ситуація. Вони косплеють якихось там революціонерів, про яких ще багато розповідей, про яких вони можуть побачити непогано, до речі, зняті фільми. Це така романтика. Їм насправді будь-що косплеїти однаково, що там якогось там Яков Михайловича Свердлова, чи там, я не знаю, якогось там лідера синьо-жовто-червоних з Альдебарану. Ну да, щось на зразок цього. От. Але я, от якщо трошки повернутися назад до початку, з чого ви почали, я трошки не згодний із взагалі з терміном велика жовтнева соціалістична революція. Це за аналогію з великою французькою буржуазною, да, що на зразок. Я не згодний, я не претендую на якийсь, скажімо так, експертний авторитет у цьому плані, але я не згодний із самим терміном, що це була революція. Це було жовтневе збройне повстання, так, це було, це історичний факт. Воно, до речі, так і називалося. Ну, жовтневий переворот. Жовтневий переворот, в радянській історіографії це було там саме збройне повстання. Але після жовтня 1917 року не відбулася ж революція. Революція тривала і до жовтня. Тобто, з моєї точки зору, такою, скажімо так, не дуже... Ну, але особистою. За особистою точкою зору, це була саме контрреволюція. Бо треба дивитися на наслідки. Революція це процес. Це якийсь процес. А не от там квінтесенція у вигляді там двох-трьох там днів чи тижнів. Тобто, за результатом от того жовтневого перевороту повернувся ж майже рабовласницький світ. Ну, швидше феодальний, можна сказати. Феодальний з елементами рабовласництва. Адже селяни, які отримали волю після лютого, ну, чи ще після 861-го неволі, тоді отримали землю швидше. Це було виключно декларативне. Це була земля. Так, коли селяни стали, скажімо так, рівноправними, вони отримали рівні права, рівні можливості з іншими класами. Ну, тоді, да? Класове суспільство. Протягом 10, скажімо так, років, та навіть 7 років, з жовтня 17-го, вони знов потрапили у кабалу. Ну, це припусні селяни, відсутність паспортів, відсутність змоги змінити, от самовольно змінити місце роботи. Ну, свій соціальний статус. Соціальний статус, так. Навіть для того, щоб поступити в якийсь там, скажімо, середній спеціальний учбовий заклад, треба було мати якесь... Документ якусь, чи довідку? Не довідку, навіть рекомендацію від колгоспу, від керівництва. І це тривало впродовж багатьох років аж до початку 70-х. Ну, кінець 60-х, якщо точніше. Ну, кінець 60-х, ну, 65-й десь отак. От так, ну, скажімо так. Тобто, сказати, що жовтень був революцією по відношенню до попереднього періоду не можна до лютневої, так? До буржуазної
до етапу буржуазної революції. Не можна. Скоріше, це було просто це була зміна еліт. А зміна еліт – це ж не революція. Це була, насправді, от так, як мені здається, це була саме контрреволюція. Тобто повернення. Ну, лише з іншими елітами. До речі, я тому саме трошки не розумію і от експертів високого рангу, так, високого штибу наших сучасних, які серйозно вважають, що революція гідності, як повстання, як народне повстання, є теж революція. Була революцією справжньою. Ну, наша революція, ну, знов таки, з моєї точки зору, наша революція триває з 1991 року. Згоден, тут я згоден цілком. І це революція, це саме та революція, про яку, ну, не саме та, але у більшості своїх показників, це та революція, про яку мріяли Маркс та Енгельс. Яка пройшла одразу у кількох, практично у всіх розвинених країнах світу. Одномоментно. Це була ота революція, це була зміна індустріального суспільства на постіндустріальне. І нас теж це зачепило, от і все. Ні, ну я тут в даному випадку, можливо, і не, трохи не погоджуся, хоча, якщо чесно, якщо ми згадаємо, да, там, ну, паралелі, да, Велика Французька революція, яка почалася офіційно, да, 789 рік, але все, що було, вона розтягнулася десь, ну, по певному оцінці, десь на сотню років, аж там тягнучись аж до Паризької комуни, доки не встановився власне республіканський буржуазний лад. Так. Пережила через цілу низку повстань, революцію 830-го, 848-го року, 870-го, тобто кілька революцій, доки нарешті не був реалізований той ідеал. І це дійсно було 100 років. Це, до речі, один з тих моментів, про які я інколи говорю, коли, ну, скажімо так, далеко не всім подобається те, що відбувається сьогодні нам в країні. Да? І пояснити те, що, ну, реально от, на життя там, певного прошарку людей відбулося, от, якщо так порівняти, да? 91-й рік, от він дійсно був, хоча це якраз не було в такому класичному, воно пройшло без повстання. Чистому вигляді. Але за своїми наслідками це дійсно була революція, оскільки вона привела до зміни суспільного ладу, а фактично так. До зміни економічних відносин. І те, що відбувається сьогодні, це, ну, певні етапи цього, там, на шляху до демократизації, на шляху до, можливо, до формування більш відкритого суспільства. І тут теж бувають свої, не знаю, там, крок вперед, два кроки назад, як нам того часу, да, за класикою говорили, але все це є. Інше питання, що є, були певні, як не дивно, певні свої, от як на мою думку, і я думаю, от теж було б цікаво ваше, певні уроки, да, як там колись було після жовтневої революції, це було там кілька там суперечок, там уроки октября, да, уроки жовтня. Але які уроки, як на мою думку, ну перше, це коли організована сила, вони завжди все ж таки перемагає неорганізовано. Невелика активна, але ідеологічно підкована, підготовлена більшість завжди все рівно має перевагу над більш, ну, скажімо так, нестійкими структурами, якщо порівняти. В кінець кінцем завжди є можливість, да, маніпулювання ідеологічного всього, але ідеологія повинна мати, так би мовити, більш чіткі, конкретні речі. Да? Гасла більшовиків. Землю селянам, фабрики робітникам, мир народам. Да? І перші там абсолютно популістські декларативні акти на зразок декрету про землю і декрет про мир. Да? От вони завоювали найбільші симпатії. Тоді, ну, скажімо так, у нас існує трохи спрощене бачення історії. Да? От, якщо раніше було там побудована на марксистському, то зараз фактично всі там, скажімо, тоді ж вся Європа була захоплена такою цілою хвилею революції. В Німеччина, Угорщина, ну, Німеччина взагалі лихоманила аж до 1923 року, Фінляндія. І не всюди там була рука Москви, так би мовити. Десь вона була сильніша, десь менша, але фактично так чи інакше всюди існували свої мови.
Люди втомилися від війни. Люди хотіли певних змін, припинення, як мінімум, війни, яка тривала, і яка була дійсно забрала купу людей. Я думаю, що це трошки не так. Я думаю, що насправді, як і усякі війни, вони все ж таки більш-менш, але безпосередньо зачіпають не увесь народ. Якщо цей народ не починав війну, якщо наприклад, це оборонна війна. Так, я думаю, що тут справа не в тому, що от всі втомилися. Справа в тому, що всі ці народи європейські, і у тому числі і російські тодішні, імперські. Народ Російської імперії. Так, да, народ Російської імперії. Йому було однаково на ті процеси, які там проходили, які вирішувалися, на ті питання, які вирішувалися там, у верхах. Так само, як і нам до 2013 року, ну, з більш-меншим якимось успіхом, нам було, в принципі, однаково, що там робляться нагорі. Нагорі. Так, бо я вже казав, мені здається, я завжди кажу, що модель наша до 2013 року, суспільна модель України, влада сама по собі, народ сам по собі. І між ними якісь там є якийсь суспільний договір, якийсь там. Але цей договір, він такий консультативний, скажімо так. Нас не чіпай, і ми тебе чіпати не будемо. Це тільки зараз на хвилі оцього повстання і на хвилі, скажімо так, ото зламу психологічного зламу народу у нас, у суспільстві, коли поставлена у першу голову поставлена гідність людська. Тому саме от наше повстання, останній Майдан, називається революцією гідності. Це революція, вона от тут. Це не суспільно-політична революція. Це не революція шлунку. Це не революція. Да, це не революція шлунку. Хоча є певні верстви населення, які і на цьому, там, скажімо так, отримали преференції. Але це оце перелам усвідомості. Нарешті він трапився. Хоча він мав трапитися ще 91-го року. Тобто ми дозріли до отої революції, яка триває незалежно від нас, яка обумовлена суто історичними процесами. Тобто тоді, у той час в Європі, крізь була така сама ситуація. І там десь, ну, скажімо так, у Петербурзі, у Петрограді, так, Петрограді вирішили, що буде інша влада, ну і хай йому. А що вона дасть? А оте. Дасть, не знаю, тільки б мене не чіпала. Коли ця влада почала чіпати вже, коли вона показала свою суть, було вже пізно. Вже запізно було. Організована сила, я не знаю, чи перемагає завжди організована сила, можливо, у військових якихось операціях вона і перемагає. У силових протистояннях вона перемагає. Але справа ж не в тому, щоб захопити владу. Справа в тому, щоб її утримати. І вони її отримали, кінець-кінця, більшовики. Ну, так, вони отримали, але організовували вони оцей репресивний апарат. Вони організовували вже після того, як захопили владу. Тобто вони ж не прийшли із готовими там ВЧК, НКВС, ну, тощо. Це вже вони формувалися вже під час громадянської війни.
ці органи, ці репресії, це бачення репресій. Тобто я не впевнений, що, скажімо, у нинішньому суспільстві можна казати про те, що організована чи сама сила перемагає неорганізовану, бо організація це от нині. Організація це доволі умовна така річ. Ну, хіба можна назвати неорганізованою там неорганізованим натовпом людей, які спілкуються в соціальних мережах? Наприклад. Ну, але все рівно там є елемент стихійності. Є. Так, а і крізь є елементи стихійності. А що, немає елементів стихійності у партійних якихось там структурах? Теж є. Так що, я не думаю, просто досі ще у нас немає, ну, я, щонайменш, я не знаю, не знайомий із теоріями сучасних революцій. Я думаю, що і таку теорію, яка б, скажімо так, працювала б на перспективу, я думаю, що її створити важко. Майже неможливо. Бо ми спираємося на попередні факти. Так само, як там та ж сама марксистська теорія. Ну. Адже вона не зовсім не передбачила революцію у окремій країні. Вона кінець кінцем виявилося, що вона просто не працює, що вона вже мертва у нинішньому суспільстві. Безумовно, тому що інформаційне суспільство зовсім інше, зовсім умови, інше. Зовсім інша комунікація. Але ж капіталістичний лад залишився. Ну так. Бачите. Тобто я не думаю, що можливо побудувати таку теорію. Може, той, хто побудує таку теорію, стане Нобелівським лауреатом. Не думаю. Але я в питанні полягав в тому, що, як то кажучи, класична формула повстання, да, там почта, телеграф, телефон, воно ще трошки залишилося, хоча зараз, як кажуть, да, телебачення та інтернет. От, бо людина все рівно так чи інакше залежить від того, наскільки від інформації, від того, наскільки вона поширюється швидко ця інформація, бо Майдан багато в чому це був зобов'язаний, в тому числі інформація, якби ну, не було. Це взагалі інформаційне, було більш інформаційне дійство, ніж якесь фізичне, скажімо так. Хоча щоб вивести понад мільйон людей одноразово там, або там, скажімо, протягом там одного дня-двох. А протягом того триматися ще в цьому ритмі протягом кількох місяців. Це теж оце почуття лікця, це якісь суто фізичні справи. Але без інформаційної цієї підтримки, безумовно, якщо б в Україні просто відрубали б інтернета, було б набагато важче, а можливо нічого і не трапилось би. Ну, якби ще і телебачення відрубили, то взагалі ще гірше. Так ми мали можливість бачити онлайн. Тобто так, інформація, вона в інформаційному суспільстві, інформація це кров. Його. От. Ну, повернемося трохи до наших реалій, так, до наших досить таких непростих реалій, як не дивно, саме на 7 листопада, здавалося б, на сторіччя Жовтневої революції, в Києві було заплановано чергове велике віче. Ми знаємо, що починаючи 17 жовтня, у нас там заявлений, хіба що не новий, там Майдан. Угу. От. Третім Майданом нас лякали протягом останніх всіх 3 років. Кожен, хто там починав якусь акцію протесту, пообіцяв, що це буде той самий третій Майдан, який скине ту владу олігархів, яка сьогодні є при владі, і нарешті переможе той самий лад, ті самі ідеї Майдану, з які всі стояли взимку 2013-2014 років. Але, як на мене, воно виявилося, м'яко кажучи, чи то фальстарт, чи то блеф, чи то взагалі просто якесь таке дійство, яке ані мало під собою надійного ґрунту, ані мало під собою якоїсь програми дій,
Як результат, ми сьогодні бачимо ті палатки якісь в Києві, там на вулиці Грушевського. Порожні. Кияни порожні. Кияни, які в тому ж самому 13-14 роках підтримали якраз власну революцію. Кияни були багато в чому двигуном всіх цих процесів, а не ті, хто приїжджали. Хоча багато людей дійсно з інших міст приїжджало. Кияни не підтримали цю революцію, так би мовити. Да, і революція в лапках, можна сказати. От. А 7 числа взагалі нічого не відбулося. Насправді там було кілька сотень людей, які, там, до яких звернувся пан Саакашвілі, який пообіцяв якусь чергову там програму. Ну і відповідно питання, значить, ці аналогії, вони взагалі хоч як їм чим. Тобто повторення історії, да, один раз в вигляді трагедії, да, в другий раз у нас що, ми маємо цей фарс чи ні? Та ні, насправді ж знов таки співпадають тут у цьому дійстві з жовтневим переворотом співпадає лише дата. Скажімо так, ну а з Майданом лише місце розташування Київ. І все. Справа в тому, що Майдан, як явище, це зовсім не, скажімо так, якась, він стоїть, не стояв і продовжується вже процес, мирним шляхом, такий, процесом, так, не за програму якоїсь партії. Не за якусь там політичну програму. Це насправді відновлення людської гідності. Це насправді, скажімо так, це продовження ідей, деяких ідей, які закладені ще Українською Народною Республікою. Це саме людська гідність, права людини. Хоча там теж, ну, скажімо, от дивно, чому треба було приурочувати оце дійство до 7 листопада, а не до 20-го. Там знаменна дата, там третій універсал. Це дата дійсно, яка могла вплинути так позитивно. Скажімо так, могла вивести людей на вулиці з причин вшанування оцього третього універсалу. Проголошення Незалежної Республіки, нащадком якої, наступницею якої стала сучасна Україна. Ну, у нас же історія не переривалася. Тобто Українська Народна Республіка, навіть влада від Української Народної Республіки легітимно була передана Україні, коли Микола Плав'юк передав повноваження президенту екзилі Української Народної Республіки, передав повноваження Леонідові Кравчуку, першому президенту України. Тобто, чому не так? Чому? От тому, що ці люди, вони насправді чужі. Вони чужі не з точки зору громадянства, там, вони чужі ментально. Вони ментально чужі українцям. От ми з вами розмовляємо, скажімо так, ми можемо зібрати тут десятка, три, чотири, скільки там, 136 можемо зібрати людей різних національностей, що проживають у межах України, що є громадянами України, і вони висловлять саме те, що, про що ми з вами розмовляємо. Вони нас зрозуміють. А є люди просто чужої ментальності, які не розуміють, що таке. Ну, я не знаю, оце це щось таке. Я взагалі-то я матеріаліст, але є щось з моєї точки зору, як я кажу. У нас тут повітря таке. Якесь. От будь-хто, хто тут прожив 10, 20, 30 років, хто народився тут, він трошки інший, ніж той, хто народився в
там, скажімо, півтори тисячі кілометрів. Хоча різні люди є, в принципі. На північ різні. А це не виключає. Але всі, от наша різноманітність, вона не виключає того, що всі ми якось оце почуття свободи, на якому то і базувалася так Українська Народна Республіка, воно якось пройшло оцією червоною стрічкою через всю історію України, через 78, так, там 78 років радянщини, і з 91-го року от, до 2013-го, там оця стрічка, вона не переривалася. І я навіть не знаю, чому. Я навіть не знаю, чому, бо люди є зовсім не етнічні українці, які, батьки яких, скажімо так, переїхали сюди вже за радянських часів. Але вони якось напитуються оцим. Можливо, це просто, скажімо так, те саме фарисейство, воно заважає тим, хто загортається в український прапор, але проголошує антиукраїнські насправді ідеї, ну, якось заважає їм інтегруватися в наше суспільство і підняти його якось. Що стосується самого основного діючого, головна діюча особа, так, ця людина без громадянства, нині Михайло Саакашвілі, я думаю, що в нього не було шансів з самого початку, бо він по суті своїй, він авторитарний керівник, скажімо так. А в Україні авторитаризм ніколи не цінувався. Аж ніколи. Завжди був опір якийсь цьому авторитаризму. Тим більш в Україні сучасній. Ну, в Україні після 91-го року. Ми ніколи не жили в умовах авторитаризму. Як тільки там закони 16 січня, так? Так, так, так. Тільки от цей авторитаризм просто от спробували нам нав'язати, це була фатальна. Це була фатальна дата. Але в цьому контексті, от, да, ми там постійно підкреслюємо власну волелюбність, але інколи ця волелюбність може, ну, як би так би мовити, перетворитися у свою протилежність. Чому ми маємо на увазі? Да? Ми згадуємо дві наших, да, там, такі ключові періоди історії. Перше, це от 17-те сторіччя, Хмельниччина, і потім згодом після неї руїна. Більше інший період, ну, він історично коротший, але це доба визвольних змагань, 17-й, 20-й, ну, десь, може, по 21-й, по 21-й рік, до другого зимового походу. Але, на жаль, оця от прислів'я, да, два українці, три гетьмани, воно, на жаль, ми бачимо фактично, ну, от як сьогодні. Сьогодні на те, на що ми дивимося, от ті процеси, які відбуваються, вони так чи інакше породжують ці всі аналогії, що ми продовжуємо наступати на ті ж самі граблі. Ми продовжуємо так само робити, коли не визнаємо якихось, адже ж, до самого Хмельницького було чимало претензій, і після нього було до Виговського чимало, і жоден, кожен з гетьманів, який ставав тоді на чолі Гетьманщини, на чолі тодішньої України, він викликав відповідну реакцію. Доба визвольних змагань, УНР не подобалася і зліва, і справа, Скоропадський не подобався і демократам, і там, не знаю, більшовикам, там, і так далі, і так далі. Сьогодні так, ну, фактично та ж сама так ситуація, сам, коли у нас є, да, є там певні там елітарні зміни. От ми там буквально вчора там на сьомому каналі обговорювали питання, то зміна виборчого кодексу. Всі надії у нас полягають на тому, що от ми приухвалимо
от чудовий закон, і нарешті прийдуть оті самі чудові люди, які будуть за, тільки за зарплату робити гарні закони, не будуть красти, не будуть не знаю, там, брати хабарі. Статистика показує двічі, от за останні там роки у нас парламент оновлювався на 2/3. Приходили ті самі нові люди, але де-факто нічого не змінилося. Тобто, може, там щось причина та не в виборчих законах, да? Причина трошки інша, глибинніша. Дійсно, причина не в виборчих законах, але б я не став би так, скажімо так, драматувати ситуацію, драматизувати. Бо ну, це така наша ментальність. Тобто, влада завжди погана. До влади завжди претензії. Така наша ментальність. І це я не бачу в цьому нічого такого, ну, страшного, скажімо так, що може призвести до втрати Україною державності, як це було, наприклад, там у 20-ті роки минулого сторіччя. Це справа в тому, що це якраз питання не якісне, а кількісне. Тобто, чим більше українець почуває себе справжнім володарем своєї землі, ну так, високопарно. Ну, да, от, чим більше він себе сам асоціює з державою, тим менше от цей ризик втрати державності Україною. І я вже бачу, що це насправді десь от наприкінці 2014-го, на початку 2015-го року, коли були самі страшні такі часи, коли ми були вимушені, да, до другого Мінську, пам'ятаєте? Так, так. От саме тоді Україна не втратила державності. Я не бачу. Це були якраз часи, от це була аналогія 1920 року. Швидше, можливо, 18-го. Я думаю, ні. Я думаю тамтешньо. Бо тодішньо, бо ну, в нас нинішня історія, оця новітня історія, вона трохи так до гори дригом поставлена. Зараз у нас спочатку п'ята колона, а потім агресія. От, а там було, ну, там було навпаки. Так само було, да, було навпаки. І там так само були я українські більшовики. Я не буду сперечатися, бо насправді знов-таки, бачите, от згадали ми третій універсал. Але ж третій універсал – це був компромісний документ. Отже, скасування права власності. Так. Державна власність, пам'ятаєте? Так, так. От. Зараз ми на такий компроміс не пішли. Зараз цього компромісу немає. Тобто ми вже, само суспільство, воно в масі своїй, воно вже визначилося з тим, якою економічно базисно буде Україна. А все інше – це рюшики. Нам, скажімо так, найбільш таким небезпечним для України є соціальний катаклізм. Не політичний, а соціальний. Це повернення до грабне-грабленне. А ми вже бачимо, та ні. Заберемо бариг. О! Вот. Але ж українці цього не підтримали. Ну це 10% від киян вийшло туди, і то я так думаю, що просто подивитися, як вони там ще. Ну або партійні активісти. Або активісти. Так що я не бачу передумов до втрати Україною державності до того часу, як українці раптом не вирішать, що суспільне
важливіше за особисте, що людські права і людська гідність – це другорядна річ, а треба насамперед треба пишатися державою, скрепами. Скрепами. Допоки вони не вирішать, що має бути в Україні має бути єдина релігія, скажімо, теж така. Такого небезпеки втрати державності я не бачу. Допоки Україна не скотиться до громадянської війни. А об'єктивно громадянської війни у нас немає. Ми не воюємо один з одним. Але нас хочуть підштовхнути до цього. Причому хочуть з 2014-го, причому за різними. Якщо зникає один шар фактично, да? Ну, тобто, коли там було до цього протистояння там, на лінії, да? Там, сепаратисти, так би мовити, проукраїнські, да? Чи там прихильники єдності. Державники. Як їх називають? Державники, да? Хоча зараз державниками називають революціонери, називають державниками тих, хто не підтримує тих революційних вимоги. Ну, це ну, є і така гета, та саме. Щось вони стали називати це, так би мовити, надали такого лайливого сенсу. Негативне. Але насправді було розшарування по цій лінії. Ну, воно не скажу, що воно не зникло, воно залишилося, але виникли нові лінії, там, так би мовити, розколу, чи там, скажімо, розбіжності. Це якраз от, між тими, хто намагається гратися отут продовження революції, так, як в радянські часи співали. Є революція начала, да, нету революції кінця. Uh-huh. О, це приблизно зараз то наше молоде покоління революціонерів. Ну, там, далеко не завжди молоде, але так би мовити, будемо називати їх умовно, які прагнуть продовжити. Uh-huh. І є та частина, яка розуміє, що зміни вони це процес дуже довго тривалий. Це неможливо вирішити протягом, не знаю, там не те, що одного, двох-трьох років. Да? Воно, там, це вимагає там десятиліть. Ну, безумовно, безумовно. Але знов таки, тут основне така завдання якраз в роз'яснювальній роботі, що насправді революція у нас триває. В нас не триває, в нас немає оцього, скажімо так, активного протистояння, коли всі бігають, хтось з гаслами, хтось... Стріляєте до одного. Так, оцього немає, а революція вона триває. Це питання освіченості громадян, грамотності політичної. І це завдання якраз для наших медій, з яким вони, на жаль, не завжди впораються. Але я думаю, що знов таки, ми ж з вами не просто так от сьогодні так розмовляємо, ми з вами спілкуємося і у соцмережах, у нас є однодумці, у нас є ті, хто на нас підписаний, у нас є ті, хто нас критикує, з ким ми сперечаємося, і ми оцю грамотність людей активного прошарку активних людей, ми якось цю грамотність політичну, ну, намагаємося якось підвищити. Люди вчаться. Знов таки, якщо порівняти 14-й чи навіть 15-й рік у соцмережах і 17-й рік, разючі зміни. Тобто, просто отак пролистати униз кожен з нас нашу стрічку у Фейсбуці, ми побачимо зовсім іншу картинку. Да, кожен з нас став досвідченішим. На жаль, програма добігає кінця, як виявляється, що в принципі, ну, не завжди навіть це то коло, яке хотілося б охопити, вдається.
Да? І тема та насправді вона не вичерпна, як на мене. Ми тільки починаємо говорити. Я думаю, що найголовніше для нас всіх, да, і для вас, і для мене, і взагалі для тих, хто все ж таки має критичне мислення, якраз уникати дуже простих підходів. Чим більше ми будемо уникати цих простих підходів, тим, я так думаю, швидше ми досягнемо тієї мети, яку ставили кілька років тому. На жаль, передача добігає кінця. Я хочу подякувати Володимиру Саркісяну, журналісту, за нашу сьогоднішню розмову. Отже, шановні телеглядачі, ми зустрінемося з вами згодом. До нових зустрічей. З вами була програма «Актуальна» і я, Артем Филипенко.